Привіт, друзі! Давайте з вами подивимось ось такий практичний, а також дуже стильний комбінезончик-дощовик для хлопчика від бренду Lupilu. Він іде з таким класним принтом, і зверху у нас так водовідштовхуючий матеріал, тобто цей комбінезончик ідеально підійде для прогулянки навіть у дощову погоду. Маємо також на колінцях ось такі додаткові вставки. І також на ніжках у нас ідуть такі от такі резинові манжетики. І також маємо додаткову таку резиночку для кращої фіксації на ніжці. І на ручках також ідуть ось такі зручні гумки, які захищатимуть від проникнення вітру. Розчіпається на ось такий зручний замочок захистом від прищепень. Всередині у нас іде ось така гладенька, приємна на дотик флісова підкладочка, яка додатково буде утепляти. Вона йде як на рукавчиках і на капюшончику також. На капюшончику також маємо ось таку легеньку резиночку. Цей комбінезончик-дощовик підійде для весни, а також осені. Він виглядає дуже стильно, а також буде дуже практичним для вашої малечі. Щоб вдало обрати його розмір, обов'язково дивіться таблицю замірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Вдалої вам покупки!